На полі у білій формі гравці Хмельницького Поділля, яким до 19 років. Суперники – команда «Случ» Старокостянтинова, її гравці в синій формі. Уже в першому таймі і ті, і інші мали шанс відкрити рахунок, каже президент Хмельницького клубу Поділля Євген Бейдерман. Та до кінця першої частини матчу цього не сталося. Була слабка реалізація в нас. Зараз в команді відбуваються збори. Команда має великі навантаження, дворазові тренування. Тому удар не такий чіткий, не такий концентрований. За словами віцепрезидента клубу Поділля, перший у Хмельницькому футбольний турнір Кубок міського голови влаштували у міжсезоння, щоб клуби мали ще одну можливість потренуватися. А для юнаків, каже Костянтин Побережний, досвід спарингів із дорослими гравцями корисний. Позитивний досвід нам дадуть всі команди, наші суперники. Головними фаворитами цього турніру є Агробізнес, звісно, команда, яка грає в першій лізі. Вони вже грали з Агробізнесом, хлопчики закінчили цю гру з рахунком 0-2, програли, але з такою досвідченою командою, з професіоналами такими, це прекрасний результат для них. Вони відчули, це навіть добре, тому що вони трошки взлітають, юні футболісти, і вже починають думати, що вони багато чого вміють. І тут їм досвідчені футболісти показали, що їм є ще куди рости, над чим працювати і чим займатися. До кінця матчу рахунок залишився незмінним – нічия 0-0. Президент Хмельницького клубу Поділля каже, так юнаки набувають змагальної практики. Це дуже хороші для зборів спаринги. Спаринги з дорослими чоловіками, які здобували Кубок області. Були якось чемпіонами області, тому для наших хлопців це гарний досвід. Головний тренер Старокостянтинівського Случа Ігор Шишкін повідомив, сьогодні на полі було більше молодих гравців, яких переглядали перед початком сезону. У нас йде комплектація команди, підготовка до початку сезону. І завдяки цьому турніру ми переглядаємо, маємо можливість переглянути всіх футболістів. Так, залучаємо молодих футболістів 2001 року, 2002 року народження. У нас є ще час, є ще три гри. Звичайно, є хороші моменти, які радують. Зустріч у Кубку мера продовжиться ще на цьому тижні. У суботу, 23 лютого, в 13-й зустрінеться Нива в Вінниці зі Старокостянтинівським Случем. О 16-й Агробізнес Волочиська гратиме з Малинськом Рівненської області. Триватиме турнір до початку березня. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.